Лариса Сидоренко, координатор бібліотечного ресурсного центру «Вікно в Америку» Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки. Разом із працівниками центру займається реалізацією проєкту «Людина медіаграмотна» та бере активну участь у відзначенні Всесвітнього тижня медіоінформаційної грамотності. Дмитро Бурденко – учень Миколаївського муніципального колегіуму імені Володимира Чайки, учасник програми «Флекс США». Доброго ранку. Дякую, що завітали до нашої ранкової студії. От у мене таке перше запитання. Чому освіта в США є такою популярною, в тому числі серед іноземних студентів? От хто розпочне? Давайте. Дозвольте мені розпочати. Освіта в США є дуже популярною. Наразі в США навчається близько 1 100 000 іноземних студентів. І там є наразі 4 тисячі акредитованих університетів. І якщо подивитися статистику, то вона говорить, що серед студентів, які закінчили американські університети, найбільше лауреатів Нобелівської премії. І та ж статистика свідчить, що якщо ви студент, людина закінчила американський вуз, то протягом життя його зарплата, дохід буде в 2 рази вищий, ніж у тих людей, які не закінчували американський вуз. Якщо говорити про українців, то поступово, особливо останні роки, зростає кількість студентів, які хочуть і навчаються в американських університетах. Наразі це десь близько 1300-1400 студентів. І з кожним роком цей відсоточок на невелику кількість, але зростає. Ну, приваблює їх. Приваблює. Освіта за кордоном. Дмитро, я знаю, що ти 10 місяців провчався в американській школі. Розкажи свою історію, як це розпочалося? Що треба зробити сьогодні школярам, щоб потрапити і пройти той шлях, який пройшов ти? Розказуємо. На щастя, у нас є одна міжнародна програма обміну, яка називається Flex, і саме вона дозволяє будь-якому школяру, який насправді готовий провести академічний рік у іншій країні та навіть на іншому континенті, у незнайомій сім'ї, на перший погляд хоча б. І, на щастя, це абсолютно безкоштовно. І справа в тому, що цей досвід не можна порівняти майже ні з чим іншим, оскільки ти вперше можеш поставити свою точку зору до перспективи. Ти бачиш, що те, як ти бачиш світ, зовсім не є абсолютним і, можливо, правильним поглядом на світ. І розмовляючи та спілкуючись з людьми з інших, як би то мовити, бекграундів, тобто, наприклад, з різних країн, з різних соціоекономічних станів, це дозволяє розвинути свій світогляд. Ну, от як потрапив? Що було, можливо, найскладніше за час навчання, за час перебування там? І чим от кардинальна різниця навчання ті ж самі школярі у нас, в Україні, в Миколаєві і там за кордоном? Ну, якщо розказувати відносно навчання, то я б сказав, що у деяких моментах я б навіть сказав, що там навчання у старшій школі трошки легше, ніж в українській. Однак найкраща річ про цю освіту, скоріш за все, це те, що ти можеш обирати і складність, і сам набір предметів. Наприклад, я обирав найвищий рівень фізики, але міг обрати, наприклад, трохи нижчий, наприклад, вищий середнього рівень філософії або літератури англійської. Ну, як довго адаптувався? Це ж складно, да? Приїхати з однієї країни в іншу, розпочати. От мені було б складно. Я завжди боюсь таких нових змін. А от як ти адаптувався? Як швидко? Звичайно, цей досвід також не для всіх, але у моєму особистому випадку мені знадобилося приблизно перший місяць. Взагалі ніяких проблем не було, оскільки у тебе блистять очі, та ти
в шоці від цього, що трапляється навколо тебе. Однак ось ця друга темна фаза, коли ти, наприклад, сумуєш за домом. На щастя, у мене вона була дуже нетривала, оскільки у мене була підтримка і від моїх батьків в Україні, і від батьків, хост-батьків в Америці. Гарна родина, так? Гарні люди потрапились. Так. Навіть не дивлячись на те, що мені довелося сюди змінювати сім'ю, однак, оскільки вони були просто, перша сім'я була тимчасовою з самого початку. Однак вони абсолютно чудові люди, і ми все ще общаємося, розмовляємо, спілкуємося до цього дня. Орис, а які є можливості ще отримати ступінь бакалавра, наприклад, магістра за кордоном? Не лише ж про середню освіту, да, мову ведемо? Так, звичайно. Ми говоримо зараз про вищу освіту, навчання в університетах, коледжах. Є інші різні можливості. Перша, є такі два способи. Це людина може сама шукати університети, використовуючи свої знання, можливості, інтернет-ресурси. А інша є, у нас в Україні є мережа консультаційних центрів Education USA. Це в місті Київ, Харків, Львів і Дніпро, і людина може безкоштовно отримувати допомогу у них. Дмитро вже розказав про програму для школярів. Є така ж сама академічна програма для студентів Global Ugrad, коли студент перших третіх курсів їде на один семестр до Штатів і навчається в американському університеті. Для тих, хто вже старший, то студенти третіх, починаючи з третього курсу, можуть подаватися на участь у програмі академічних обмінів імені Фулбрайта. І пройшовши відповідний шлях, це треба, шлях непростий, скажу відразу, тому що ми працювали, спілкувалися з студентами, які і по три роки подавалися на ту чи іншу програму, і таки на третій рік таки потрапили до мріяного університету і здобули ступінь магістра, і ми наразі чекаємо їхнього повернення. І ми знаємо, що освіта в США дуже дорога. А для України це питання дуже важливе, тому українці мають знати про ті можливості, які є безкоштовні, або як можливо отримати фінансову допомогу для іноземного студента. Наприклад, є що осені набирається, проводиться конкурс серед бажаючих школярів та студентів на участь у Competitive College Club. Це коли збирається група з усієї України. Наприклад, цього року було відібрано 78 студентів, і вони проходять відповідне навчання онлайн, це на місці, і вони отримують якісь домашні завдання, і таким чином вони потім приходять відбір, і є можливість потрапити до програми Opportunity Funds, де їм оплачують процес подачі документів в США, процес переліт до США і інші витрати, тому що це достатньо коштовно. Так, але так. От саме про той досвід, як коли людина, молода людина, перспективна, розумна, амбіційна, шукала сама університети. От цим може поділитися Дмитро. Дмитро, я знаю, що ти все таки прагнеш отримати освіту в американському вузі. Куди плануєш вступати? І як думаєш, що для цього необхідно? Ну, безумовно, розум, там, знання, але може ще є якісь секрети? Так, я хотів би додати, що аплікаційний процес вкрай сильно відрізняється від процесу у українських вишах. Справа в тому, що окрім твоїх оцінок та результатів екзаменів, необхідна також креативна та частина, яка підкреслює твій характер замість просто академічних навичок. Тому для подачі до будь-якого університету треба написати від одного до приблизно 3-4 есе, які є відповіді на деякі вкрай філософські питання. І саме таким чином університети часто обирають
який аплікант їм справді підійде до їхнього, саме до їхнього університету, оскільки знову то кажучи, у Сполучених Штатах сотні вкрай престижних університетів і тисячі в цілому університетів. У моєму випадку я подавався до 12 університетів в Сполучених Штатах. Тобто це... вже процес іде, вже подача, так? Так? Це типова кількість для американського студента та або для міжнародного. І я вже чекаю результатів цих аплікацій у кінці березня, можливо, 1 квітня. Я хотів би додати, що я подаюсь на фінансову допомогу і, на жаль, моя сім'я ніколи не могла б дозволити собі навчання у Сполучених Штатах, однак у мене є дуже сильні сподівання, що я отримую фінансову допомогу, яку я потребую. Тепер ці сподівання і в нас є. Ми віримо. Взагалі, слід додати, що Дмитро, як він тільки повернувся минулого року зі Штатів, то він розпочав процес підготовки подачі документів, тому що, якщо говорити про цей сам процес, він дуже тривалий і він займає десь від року до півтора року. Так, тобто це тривало. І те, що я хочу наголосити, що якщо багато хто думає, що англійська мова, так, вона не її ніхто не викреслює, оскільки це англомовна країна, але ви маєте підтвердити в цих есе, показати свою унікальність, зацікавленість, тому що свою ідентичність, що у вас нема такого студента іншого, як так, ви. Я один, унікальний, особливий. Тому, якщо навіть ви в своїх есе, аплікаційних документах зацікавили, то університет, він може переглянути і навіть за відсутності фінансової допомоги знайти шляхи, щоб вам допомогти. І оцей, на жаль, українські студенти бояться оцього тривалого процесу, напруженого, тому що їм прийдеться випасти, скажімо так, із певних якихось своїх моментів студентського і такого особистого життя і покласти всі сили на... Але все буде добре, нічого не боїмося. На жаль, дуже мало часу. Якщо у вас є запитання до Дмитра, я знаю, вони є, їх дуже багато, пишіть нам, обов'язково Ларисі, Дмитра запитаємо, дякуємо вам. Нічого не бійтеся. Ось яскравий приклад того, що все може вдатися. Можна ще запросити наших вжителів 3 березня на 12:30 на презентацію до нас у Центр міжнародного партнерства Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки. І Дмитро більш широко, більш доступно розповість про це все. Дякуємо вам, дякую, що завітали, розповіли.